Джон Кірбі, координатор стратегічних комунікацій Ради Національної безпеки Білого Дому, оголосив, що Сполучені Штати Америки вичерпали практично всі виділені Конгресом кошти на допомогу Україні та закликав розглянути запит на надання додаткової допомоги. Цю інформацію оприлюднило видання Європейська Правда, посилаючись на заяву Кірбі під час брифінгу, який відбувся в середу. За словами Джона Кірбі, Якщо врахувати загальну суму коштів, виділених Україні з початку війни, що становить понад 60 мільярдів доларів, і це включає не лише військову, а також економічну, фінансову та гуманітарну допомогу, ми вже витратили приблизно 96% залишку цих коштів. Представник Білого Дому уточнив, що понад 40% виділених коштів використано для безпекової підтримки України. Він додав. Що Міністерство оборони США необхідно ще близько 1,1 мільярда доларів для поповнення запасів перед зимою. Тому запит на додаткову допомогу повинен бути схвалений в Конгресі. Кірбі підкреслив, що Сполучені Штати мають продовжувати надавати Україні військову допомогу, щоб українські війська могли максимально використовувати залишений час перед настанням погіршення погодних умов, яке ускладнить проведення контрнаступальної операції. Нагадаємо, що президент США Джо Байден намагається переконати Конгрес Сполучених Штатів підтримати допомогу як Україні, так і Ізраїлю і затвердити новий пакет допомоги на суму 106 мільярдів доларів, включаючи понад 61 мільярд доларів для України. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.